Ще за півгодини до початку засідання суду родичі загиблої дівчинки, побачивши поліцейських та нацгвардійців, не стримали свого обурення тим, що вчора, 4 червня, після першого засідання суду, підозрювану не затримали, а відпустили додому. А поліція закривала очі. Ну, я попробую дівчинку закрити, я її надаму. Я вб'ю її дочку 10-літню, я знаю, де вона живе, іди на школу, попробуй. І зараз не за через місяць вб'ю. Мені зараз все одно. Зачем ти це говориш? Мені житті вже нету. Ти це зробиш і все. Зачем ти йому говориш? Хто він такий? Еще, вы сами верите? Если я о чем-то говорю, значит, я знаю. Я просто удивляюсь, как судья мог отпустить. Я просто дивуюсь, як суддя міг відпустити її додому, навіть без охорони. Я вчора два рази викликала поліцію, бо вона збирала речі. Вона була спокійною і посміхалась, а позавчора перед судом зробила собі зачіску. Немає ні каяття, ні совісті, розумієте? За словами Наталії Шандиби, у той час, коли сталася трагедія, у квартирі, крім доглядальниці, були й інші дорослі. Вони є співучасниками злочину, підкреслила жінка. Була там дочка її старша. Були там донька її старша і її співмешканець. Він одразу втік, а донька допомагала їй стирати інформацію з дисків відеокамери. Я впевнена у цьому. І вони не співучасники, а повинні нести відповідальність всі разом. І сусіди казали, що дитина кричала дуже гучно, а потім замовкла. А у нас вона ніколи не плакала. Мамі треба було піти на роботу. Мамі Олесі треба було йти на роботу. Це вона вперше відвела дитину до цієї жінки. Мама молоденька, не спитала нікого про цю няньку. Тим більше відгуки в інтернеті дуже схвальні. Під час судового засідання продовжили надавати пояснення по суті справи. Виявилось, що підозрювана не зареєстрована як приватний підприємець і не сплачує зі своєї діяльності податки. Натомість жінка зазначила, має диплом медичної сестри дитячого профілю і під час інциденту поводила себе перш за все як медик, а не педагог. Її захисник Павло Буділко запевняв присутніх, навіть своїх дітей довірив би цьому спеціалісту. Ми бачимо за результатами перегляду, що було 5 дітей, і Суханова досить професійно з 5 дітьми справляється, приділяє значну увагу саме загиблій. А батьків дівчинки дивувала повна відсутність каяття з боку підозрюваної. Коли я зайшов до кімнати, дитина була напівхолодна. Я ще намагався їй зробити штучне дихання, а ця жінка сиділа поруч на дивані і тримала в руках планшет, щось там намагалася робити. Померла дитина, а вона була абсолютно спокійною, ніби нічого не сталося. Протягом години у закритому режимі, без присутності журналістів, суддя та фігуранти справи передивлялися відеоматеріали з камери, що була встановлена у квартирі Ірини Суханової. У коридорах суду в цей час вирували емоції. Ви мене називаєте заучасником? Мені все одно! Я не маю відношення до сім'ї, а ви мене заучасником називаєте? Тому що всі ти взагалі жалко! Жалко! Пойди туди на могилу і пусти мені буде там жалко! Після перегляду відеоматеріалів сторона обвинувачення повідомила, поведінка Ірини Суханової не піддається здоровому глузду. Жорстоке поводження з дітьми очевидне. До потерпілої дівчинки так само жорстоко ставиться, штовхає її. Дівчинка падає, вочевидь відчуває себе вкрай дискомфортно, починає плакати. Це дратує псевдоняню, а потім вона бере цю подушку, накладає її дитині на обличчя і виносить на 10-15 хвилин в іншу кімнату, що викликає смерть. Сторона обвинувачення кваліфікує поведінку Ірини Суханової як навмисне вбивство за статтею 115 частина 2 Кримінального кодексу України, повідомив Теймур Мамедов. За 3 години суддя озвучила ухвалення суду. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 2 серпня 2020 року включено. Адвокат жінки, як і сама підозрювана, з таким запобіжним заходом не погодилися. Ухвалу суду планують оскаржувати в апеляційному суді. Свою провину визнає частково. Запевняє, смерть спричинена нещасним випадком. Нагадаємо, 29 травня Олесю Гак, якій було 1 рік і 2 місяці, батьки вперше віддали приватній доглядальниці, яка облаштувала ясла просто у власній квартирі 9-поверхівки. За годину дівчинка померла. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.